ООН, Держдеп і акції в Москві. Тиск на Росію з вимогою звільнити політв'язнів не припиняється. Знову до Китаю Кім Чен Ын та Сі Цзіньпін говоритимуть про відносини з Вашингтоном. Зоряні війни – примарна загроза. Трамп доручив Пентагону створити космічні війська. Про все це у найближчі півгодини. В ефірі новини. Я Ольга Бондарчук. Добрий день. Двоє українських військових поранені минулої доби під Авдіївкою та Опитним. Бойовики атакували ці райони зі стрілецької зброї та гранатометів. За добу на сході майже три десятки ворожих обстрілів. Напружена ситуація біля Новотошківського на Луганщині та поблизу Верхньоторецького на Донеччині. Біля Старогнатівки та Чермалика російські окупанти вели вогонь з мінометів, наражаючи на небезпеку місцевих жителів, повідомили у штабі об'єднаних сил. А ще у штабі оприлюднили нові докази присутності військових федерацій на Донбасі. Там проаналізували фото бойовиків. Чоловіки у формі російського зразка перебувають на території Новоазовської вітроелектростанції. Це підтверджують кілька зафіксованих на світлині орієнтирів. Також у кадрі ворожий комплекс радіоелектронних засобів розвідки. Українські військові вважають, що його бойовики використовують для прослуховування та пеленгації радіостанції. Росіянина Ігоря Кімаковського, який воював проти України, знову взяли під варту. Про це повідомили в ГПУ. Колишнього викладача Санкт-Петербурзького вишу затримали на блокпосту Донеччини із посвідченням снайпера бойовиків і пістолетом Макарова. Найманці інкримінують одразу кілька статей – зазіхання на територіальну цілісність України і підготовку та ведення війни. За це йому загрожує до 15 років за ґратами. Попереднього разу чоловіка довелося відпустити через брак доказів. Український та російський омбудсмени домовилися одночасно відвідати політв'язнів і перевірити умови їхнього утримання. Про це повідомила уповноважений Верховної Ради з прав людини Людмила Денісова. Втім, про дату візиту іще не говорили. Нагадаю, зустрітися з українськими бранцями в Росії Денісові не вдавалося 5 днів поспіль. У п'ятницю її не пустили до Олега Сенцова. Навіть відмовились повідомити про стан здоров'я режисера. В суботу омбудсмен не змогла відвідати Миколу Карпюка у Володимирському централі. А напередодні так і не потрапила до Романа Сущенка в Лефортові, попри те, що мала усі дозволи. До нас вийшов заступник цього закладу і повідомив, що всі наші документи надіслані до Федеральної служби виконання покарань Російської Федерації для прийняття рішення. Для якого рішення? Якщо є дозвіл суду, якщо ми всі формальності зробили таким чином, як передбачено це російським законодавством. Україна передала Генсеку ООН список українських політв'язнів, яких незаконно утримує Росія. Про це у Твіттері повідомив постійний представник України в ООН Володимир Єльченко. Він написав, що перелік бранців Кремля Антоніо Гутереш утримав 18 червня. Про яку саме кількість людей там йдеться, Єльченко не зазначив. Лише додав, що тиск на Росію не припинятиметься. Звільнити політв'язнів закликав Росію Держдепартамент США. Таку заяву оприлюднила прес-секретар відомства Гізер Нойерт. Там йдеться, що Сполучені Штати глибоко занепокоєні дедалі більшою кількістю заручників Кремля. Нині їх понад 150. Особливо збентежені станом здоров'я 4 незаконно ув'язнених, які зараз голодують. Це Олег Сенцов, Станіслав Клих, Олександр Шумков і Володимир Балух. Посол України Юрій Клименко закликав ООН забезпечити доступ лікарів до бранців. За словами Клименка, їхнє самопочуття погіршується щогодини. Акторів російського театру «ДОК» затримали за участь в акції на підтримку Олега Сенцова. Напередодні у центрі Москви кілька працівників театру скандували гасла на захист українського політв'язня і роздавали футбольним фанатам-іноземцям листівки з інформацією про режисера і причини його ув'язнення. Захід тривав близько години, потім його учасників затримали і доправили до відділку. На всіх причетних склали протокол про порушення порядку проведення акцій і відпустили.
Позиція Сполучених Штатів щодо Криму незмінна. Держдепу довелося вкотре озвучити свої погляди на українське питання через скандальну заяву Дональда Трампа на саміті G7. Там американський лідер закинув, що Крим російський, бо, мовляв, його жителі спілкуються російською. Тепер у Сполучених Штатах намагаються виправити необачність Трампа. Вашингтон підтримує територіальну цілісність України з міжнародно визнаними кордонами, наголосив представник Держдепу під час телефонного брифінгу. Законопроект, який має дати старт створенню антикорупційного суду, вніс на розгляд Верховної Ради Петро Порошенко. Президент визначив документ як невідкладний для позачергового розгляду парламенту. Йдеться на сайті глави держави. Напередодні законопроект одностайно схвалила Вища Рада правосуддя. Спікер повідомив, що депутати планують розглянути його у четвер. Я невідкладно спрямовую його у комітет з питань правової політики з дорученням терміново розглянути. Я сподіваюся, що ми сьогодні зможемо його включити в порядок денний. Завтра на комітеті відбудеться розгляд, і в четвер ми будемо мати змогу ухвалити цей закон, щоб ще цього року Вищий антикорупційний суд запрацював. Закон не складний, він не об'ємний, і я сподіваюся, що буде така ж сама підтримка залу по цьому закону, як і було під час розгляду базового закону про Вищий антикорупційний суд. Поліцейські затримали чоловіка, який пропонував детективу НАБУ хабар у півмільйона доларів. Ймовірно, від імені одного з депутатів Одеської облради, повідомили в СБУ. Чоловік переховувався від поліції півроку. За даними слідства, гроші детективу НАБУ давали, щоб він зняв арешт з рахунків приватного товариства, задіяного в корупційних схемах. 4 фальшивомонетників затримали в Одесі. Щоб вийти на угруповання, правоохоронці вирішили купити у них підробки. А під час обшуку у ділків знайшли півмільйона несправжніх доларів та аркуш фальшивих гривень. Очільника банди затримали раніше. Втім, він продовжував керувати незаконним бізнесом із СІЗО. За це йому загрожує додатковий термін. Масове отруєння на Львівщині. Жителі старого села раптово одне за одним почали хворіти. Найчастіше страждають саме діти. Люди стверджують, біда прийшла, коли фермери почали обробляти поля гербіцидами. Тож в усьому звинувачують місцеву агрофірму. Чи так це насправді, дізнавалися наші кореспонденти. У мене носик закладений. Троє з чотирьох дітей Мар'яни останнім часом почуваються дуже зле. Усі вони живуть у старому селі за 20 кілометрів від Львова. Малі швидше страждали розлади кишково-шлункового тракту. Донька старша, їй 16 років, напевно, вона мала такий свій імунітет сильніший, і в неї були тільки висипання на шкірі. Як лікар сказала, це точковий дерматит. Мар'яна розповідає, симптоми виявилися після того, як місцева агрофірма стала щодва тижні обробляти хімікатами соєві поля неподалік села. З іншого боку села вони є ближче, ті поля до людських навіть будинків. І власне, що найбільше страждаємо ми, ну і ця сторона власне села найбільше страждає, але ну і вітрами воно розноситься і в інший бік села. У сільській амбулаторії останнім часом постійні черги, каже сімейний лікар. До того ж, скарги в людей однотипні. Нам просто водили дітей по дорозі, які ну, блювали фонтаном, і це нічим не знімалося, тільки там м'язевими ін'єкціями проти блювотних середників. Інакше ми не могли, ну там година, дві, три дитина безперервно блює. Ну, як правило, це дитяче населення, але і не поодинокі випадки в дорослого населення. Аграрії не заперечують, поля справді оприскують від бур'янів. Препарати застосовують ефективні й недорогі, припускають, що вони могли нашкодити людям. Тож тепер планують перейти на більш екологічні. 500 грам діючої речовини – це гліфосату. Вона розводиться на 200 літрів води. Цих 200 літрів води виливається на 1 гектар поля. Ну, ви розумієте, яка концентрація, мінімальна. Ну, якщо 1 гектар, скажімо, нашої коштує 4, це і 8 на 1 гектар. Ну, на 4 долари дешевше, дорожче на гектар.
Утім, не на камеру деякі жителі села зізнаються, на своїх городах теж використовують хімікати для боротьби з бур'янами та шкідниками. Тож із чиєї вини хворіють діти, до кінця не зрозуміло. Іванна Ілліна, Галина Якушко, Юрій Голубінка. Новини, телеканал Інтер. Кім Чен Ын прибув з офіційним візитом у Китай. Кортеж північнокорейського лідера помітили на вулицях Пекіна, дорогою до урядової резиденції. В його планах обговорити з президентом Китаю підсумки саміту США КНДР, який відбувся 12 червня у Сингапурі. Зустріч триватиме 2 дні. Це вже третій візит Кім Чен Ына до Піднебесної від початку року. Дональд Трамп доручив Пентагону створити космічні війська. Вони повинні стати рівноцінним підрозділом військово-повітряних сил країни. Для власного захисту Сполученим Штатам потрібне домінування у Всесвіті, заявив Трамп, і додав, що не можна, аби інші країни випередили американців. Також очільник Білого Дому пообіцяв відновити пілотовані польоти на місяць і влаштувати експедицію на Марс. 2 людей загинули внаслідок стрілянини у шведському місті Мальме. І ще 4 поранені. За словами поліцейських, невідомий з автомобіля відкрив вогонь по людях, які стояли біля входу в інтернет-кафе. Хто і навіщо цілив, невідомо. Та версію теракту відкинули. Наймовірніше, це були розбірки місцевих бандитів. В індонезійському озері Тоба потонув паром. На облавку було 80 пасажирів. За інформацією Associated Press, 1 людина загинула, близько 20 врятували. Доля решти невідома. До пошукової праці залучили 50 човнів. Роботу рятувальники ускладнюють погані погодні умови. Причини катастрофи ще з'ясовують. Зростає кількість жертв повені в Індії. Через рясні дощі на північному сході країни загинуло щонайменше 25 людей. Тисячі евакуювали і розмістили в тимчасових таборах. В регіоні пошкоджені дороги та мости. Деякі території опинилися в ізоляції через зруйновану інфраструктуру та суви ґрунту. Зараз в Індії триває сезон мусонних дощів. Загалом від стихії постраждало вже близько 500 000 жителів. Залежність від відеоігор офіційно стала захворюванням. Всесвітня організація охорони здоров'я внесла її до списку психічних розладів. Такий діагноз ставитимуть людям, які за комп'ютерами проводять весь свій час і через це мають проблеми у спілкуванні чи в особистому житті. А ось трансгендерність експерти прибрали з переліку психічних розладів. А вчені Оксфордського університету придумали, як рятувати слонів від браконьєрів. Науковці створили сейсмологічний приймач, який фіксуватиме вібрації з землі, коли тварини тікатимуть у паніці. І до них споряджатимуть службу порятунку. Як працює дивопристрій – дивіться далі. Ось цей науковець посеред кенійського заповідника Самбуру проводить дослідження за допомогою сейсмоприймача. Але фіксує він не дані землетрусу, а вібрації від рухів місцевих слонів. Учені Оксфордського університету разом з британською благодійною організацією, що опікується захистом слонів, припускають, саме так тварини спілкуються одна з одною. Ось цей прилад зветься сейсмологічний приймач, а це земляний мікрофон. Зазвичай ще є пристрій, який має відповідати на вібрації. Все дуже просто. Цей інструмент ми встромляємо в землю. Команда науковців фіксує коливання землі від ходи слонів і низькі частоти їхнього голосу. Учені вже навчилися відрізняти ці звуки від решти шумів. Одна з важливих частин дослідження – вивчити записані сигнали і перенаправити їх назад слонам, щоб подивитися на їхню реакцію. Мета експерименту – по-перше, проаналізувати поведінку тварин, по-друге, з'ясувати, чи справді вони використовують вібрації землі, щоб спілкуватися одне з одним. А комп'ютерні програми за допомогою алгоритмів визначають різновид вібрації. Чи це слони, наприклад, прогулюються, чи тікають у паніці від браконьєрів. За сприятливої погоди сейсмоприймач фіксує вібрації на відстані 6 кілометрів. Такі дослідження допомагають ученим рятувати тварин. Ми протестували алгоритми. Вони дозволяють визначити в реальному часі, чи спричинений біг слонів панікою. Це можна зробити порівняно швидко, а потім підняти тривогу і втрутитися в ситуацію.
Зоологи підрахували, щороку в Африці браконьєри знищують близько 30 тисяч слонів. Усе через бивні тварин. З них виготовляють коштовні прикраси і декоративні фігурки. Тож учені сподіваються, їхній винахід допоможе, бодай, зменшити кількість убитих мисливцями тварин. Олександра Осипова, новини, телеканал «Інтер». У Тайбеї відбулися традиційні перегони на човнах із драконами. Учасники долали півкілометрову відстань на швидкість. На носовій частині кожного човна вирізана з дерева розмальована голова дракона. Історія змагань налічує 2000 років. Перегонами учасники вшановують пам'ять національного героя Цюй-Юаня, який загинув під час виступів проти корумпованих китайських чиновників. За легендою, він потонув. Єгипетська гробниця з різнокольорових бочок. Така скульптура з'явилася посеред озера в лондонському Гайд-парку. 20-метрову інсталяцію художник створював 2 місяці. Використав 7,5 тисяч діжок. Автор – відомий американський митець Хрісто. Каже, нова скульптура абсолютно ірраціональна, тобто не має жодного значення. Її завдання – милувати око лондонців. Легендарний капелюх Наполеона пішов із молотка за 325 тисяч доларів. Головний убір був добряче зношений, тож стартова ціна була усього 40 тисяч доларів. Саме в ньому імператор програв вирішальну битву під Ватерлоо. Після бою його підібрав один із командирів війська антинаполеонівської коаліції. По тому реліквія опинилася в руках колекціонерів. Це один із 19 капелюхів великого полководця, що зберігся донині. Команда українських військових, яка цьогоріч боронитиме спортивну честь країни на іграх нескорених, напередодні вперше зібралася у повному складі. Усі вони – учасники війни на Донбасі. Більше про них розкаже Даніл Снісер. Заявки на участь в іграх нескорених цього року подали понад 100 учасників війни на Сході. Майже вдвічі більше, ніж торік. Усупереч тяжким травмам 15 бійців показали найкращі результати в національному відбірковому етапі. Ми вже є однією командою. В світі нас приймають як ветеранів, як захисників. Ми в Україні, ми є захисниками України. В світі розуміють, що ми є захисниками Європи, захисниками всього світу, якимись захисниками якихось демократичних цінностей. Боротися за золото українці будуть у 6 спортивних дисциплінах – плаванні, стрільбі з лука, легкій атлетиці, веслуванні на тренажері, велоспорті та пауерліфтингу. Збірна провела своє перше відкрите тренування. Буду брати участь у велоспорті на шосе. Змагання в велоспорті на шосе і стрільбі з лука. Ну, можливо, ще плавання. Нове життя для Олександра почалося 4 роки тому. Під час бою на нього наїхав ворожий танк. Чоловік втратив руку, переніс тяжку травму черепа. Після реабілітації взявся за спорт і навіть влаштувався на роботу до поліції. Був у резерві збірної на торішніх іграх нескорених. Тепер розраховує на призове місце. Шанси кращі, ніж минулого року. Дається досвід минулого року і також краще підготувався. Це вдруге Україна бере участь у міжнародному турнірі. Торік у Торонто наші військові вибороли 14 медалей, 8 з яких золоті. Для міністерства це особлива почесна місія – зробити так, щоб наша збірна була повністю підготовлена і забезпечена. І під час змагань в Австралії показала найвищі результати. Не лише спортивні, але і моральні, і соціальні. Тренування збірною проходитимуть на 4 спортивних базах – у Києві, Білій Церкві, Одесі та Львові. На ігри ж команда вирушить восени, змагання відбудуться в Сіднеї – з 20 по 27 жовтня. Українцям протистоятимуть 18 команд з усього світу. Даніл Снісер, В'ячеслав Фролов, новини, телеканал «Інтер». Ми обов'язково будемо стежити за іграми нескорених, ну а ви пильнуйте за нашими ефірами. Наступний о 17:40. Вдалого дня і до зустрічі ввечері.